Високий вал починає пряму трансляцію з Чернігівського автомайдану. Сьогодні о 12-й годині розпочнеться акція на підтримку керівника всеукраїнського автомайдану Булатова. Вже зібралося чимало людей. Ну так. Формулювання всіх проблем. Але приклад повинна показати. І ми спонукаємо таким чином влади до вирішення проблем. І сподіваємося, що нас вона почує. Я Андрій Миколаївич Тартєєв, депутат Деснянської районної місті Чернігівради, помічник консультант народного депутата України. Подойдите, пожалуйста, к ступенькам, зачитали эту резолюцию и провели инструктаж. Подойдите ближе, пожалуйста. Шановні друзі, будь ласка, прошу підійдіть всі сюди. Зараз у нас буде зачитана резолюція. Зараз у нас відбудеться наш автомайдан чернігівський на підтримку Дмитра Булатова, якого було закатовано. Підходьте сюди, будь ласка, зараз починаємо. Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, значить сьогодні ми тут, в Чернігові, на Чернігівській Красній площі, біля Чернігівської барикади, починаємо наш Чернігівський автомайдан на підтримку Дмитра Булатова, якого було закатовано, і він зараз перебуває у Латвії, у Прибалтиці. Прибалти довели, що його було катовано на протязі багатьох годин. Тому всі ці інсинуації, які зараз говорять МВС, про те, що начебто він не міг це зробити сам, не ходить ніякі рамки, навіть розумні. Тому сьогодні ми з вами всі зібралися тут, щоб показати владі, щоб показати МВС, щоб показати всім людям, що ми за те, щоб в країні був мир і спокій, за те, щоб не катували, не викрадали людей, щоб нарешті донецько-фашистські загарбники пішли геть з України. Зараз надаю слово громадському діячу, активісту Чернігова Вадиму Антошину. Добрий день, уважаемые земляки. Все вы видели наверняка по телевизору те страшные кадры, где показывали Булатова. И после этого все вы видели интервью с министром иностранных дел Кажарой, который заявил о том, что да что он там, поцарапанное лицо у него слегка, да и все на этом. То есть получается, что Булатов сам себе отрезал ухо, порезал себе лицо, порезал себе живот, сам себя прибил гвоздями к полу, вот, сам себя бил, неизвестно чем при этом, сам себя где-то, неизвестно где, 8 дней продержал, вот, и при этом еще сам себя снял на камеру, сам пришел, значит, и сам спровоцировал все это дело. Это, конечно, полный бред. Кроме этого, все вы видите, какие сейчас события разворачиваются. Вы видите о том, что продолжаются исчезать громадские активисты. На сегодняшний день неизвестна судьба 36 человек, которые в разных регионах Украины являлись громадскими активистами. Кроме этого, все вы видите те события, которые происходят в Киеве. Естественно, что вся Украина уже находится в таком активном и тяжелом состоянии уже третий месяц. Нехай политики наконец-то сядут за стол, договорятся, чтобы в стране наступил мир, чтобы наступило спокойствие, чтобы началась нормальная жизнь, а не луганско-донецкое паханство. Значит, и хотелось бы сейчас передать слово депутату областной рады Шуману. Значит, для того, чтобы он зачитал резолюцию, мы ее сейчас обсудим, примем и отнесем в областную раду, для того, чтобы областная власть эту, значит, резолюцию передала дальше на Киев, чтобы все-таки знали о том, что, да, какое наше мнение и какое мнение черниговцев, которые наверняка точно так же присоединятся к этой резолюции. Депутат областной рады Шурман. Слава Украине.
Слава Україні! Ми з вами зібралися заради того, щоб сказати своє рішуче ні політичних переслідувань. Заради того, щоб сказати своє рішуче ні нищенню майна, зокрема транспортних засобів владою. Ми зібралися для того, щоб сказати своє рішуче ні знущанням для лідерів Автомайдану, зокрема Дмитра Булатова. В ході дискусійних перемовин була створена резолюція, яку я маю честь перед вами зачитати. Резолюція автопробігу на підтримку Дмитра Булатова. Ми, учасники автопробігу в місті Чернігові, об'єдналися в підтримку одного з організаторів Автомайдану Дмитра Булатова, якого було викрадено 23 січня і протягом 8 днів піддано жорстоким тортурам. Ми заявляємо, що підтримуємо і поділяємо боротьбу мільйонів людей за європейські цінності, за демократію, права і свободи людей, верховенство права, рівність всіх перед законом. Ми засуджуємо дії кожного, хто заглиблює в Україні суспільно-політичну та економічну кризу, хто порушує права людини і принципи суспільної справедливості в нашій державі. Ми вимагаємо від влади припинити практику політичних репресій, терору, погроз, морального та фізичного тиску проти учасників акції супротиву, яку тривають в Україні з 30 листопада 2013 року. Звільнити та реабілітувати всіх затриманих та заарештованих за участь в мирних акціях супротиву. Притягнути до відповідальності працівників правоохоронних органів, чиновників, причетних до політичних репресій в Україні та організації провокацій проти мирних демонстрацій. Звертаємось до Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Чернігівській області. По-перше, знайти та притягнути до відповідальності осіб, які підпалюють та нищать майно громадян, учасників мирних зібрань. Закликаємо негайно розпочати розшук зниклих активістів Євромайдану та прозвітувати перед жителями області про проведену роботу. Вимагаємо від служби ДАІ припинити безчинство на автошляхах. Закликаємо всі спортивні організації, асоціації, секції, які діють на території міста Чернігова та області, не перетворювати свою діяльність на табір тітушок та не залучати спортсменів до радикальних провокаційних дій побиття мирних демонстрацій. Звертаємося до всіх чесних громадян, депутатів місцевих рад Чернігівської області, вийти з партії регіонів та КПУ, Комуністичної партії України. Ми заявляємо, що нам стане сили у законний спосіб змінити існуючий режим та самоорганізуватися для проведення мирних акцій. Ми свідомі того, щоб об'єднатися та діяти разом задля виконання вимог Чернігівської громади. Учасники автопробігу у підтримку Дмитра Булатова, що відбувся в місті Чернігові 5 лютого 2014 року. Підтримуємо це звернення, шановні? Хто за це звернення, прошу проголосувати. Шановні колеги, зараз відповідно оргкомітет в складі Андрія Теркілова, Федотова Віталія, Сокол Світлани, В'ячеслава Лебідя і Сергія Журмана, тобі ж мене, підемо зареєструємо дану резолюцію, спробуємо вручити її в будівлю обласної державної адміністрації. В цей час ви формуєте свої колони. Декілька організаційних моментів. По-перше, враховуючи досвід попереднього автопробігу, в кожній колоні перебуває не більше 5-7 машин, інакше ми з вами розвиваємось на світлофорах. По-друге, інтенсивність нашого руху, їх швидкість не повинна перевищувати 30-40 км на годину. Я попрошу всіх учасників автопробігу дотримуватись правил дорожнього руху, пропускати людей на світлофорах, на зебрах і тому подібне. Якщо у когось виникають певні проблеми, попрошу не залишати наших колег і не рушати далі, а чекати до того, поки не будуть з'ясовані ці проблеми. Відповідно, через кожні 200-300 метрів включати свої клаксони, щоб люди звертали увагу на те, що наша акція носить суто мирний характер і що вона спричинена тим безчинством, яке зараз відбувається в нашій країні. Дякую за увагу. Шановні наші друзі, які будуть вчаститися в автопробігу, ми вас запросимо на наш майдан захищити свій автопробіг чайок та канапками. Дуже будемо вас чекати, якщо зуміємо, то зберемо ще й комісію.
После того, как проводят водители все по своему маршруту, приезжают, конечно, в этот офис, и здесь группы не разбегаются. Нагадаю, зараз учасники Автомайдану будуть намагатися вручити резолюцію акції Чернігівську обласну державну адміністрацію. Сергій, скільки машин приблизно? Якщо близько 30 машин. Я потім дам коментар, вийдемо з адміністрації, як у нас зареєструється. Ну, головне, щоб не поїхало без нас. Ну, та я думаю, що не поїду. Посвідчення з собою? Ні, звісно. А зачем посвідчення? Нам не треба. Я шучу. Не можу там. Один раз. Сергію, коментуйте одразу, що ми зараз робимо. Ми зараз йдемо в обласну державну адміністрацію, щоб в канцелярії зареєструвати резолюцію автопробігу, який щойно зараз буде стартувати з Красної площі. Дзвінок. Немає дзвінок. Ну як це? Ні, тут заблоковані двері повністю, заварені. Так, тут ніхто не ходить, бачиш, тільки сигарет бичків. Ну так підемо по коротку. Во двор. Отак влада барикадується від людей. Во двор ми йдемо. Через, давай через двор пойдемо. Так, через пожарник, воно до к ним прислать, а як пожарники, що тут? Вход, я думаю, на таке кількість людей должно бути определенне кількість входу, виходу. Я думаю, що це порушення пожарної безпеки, треба пожарника, щоб не страхували вода. Слушай, тут тоже. Это как в сумасшедшем доме. Они, может, еще и табуретки к полу приверьте. У них нет? Слушай, ну это я считаю, что это просто вообще. Табуретки к полу, это в другом. Ну так, а я же говорю, что это друг другу хорошо. Это мы, как видите, ручек нет. Тут все логично. Найсумніше в цьому, що не можна потрапити в столовку. А що, і столовку закрити? А я не знаю, може, може і так. Ну і столовку закрити, я точно зробити. Нам канцелярія. Я тут сижу, у мене депутат обласної ради, ми зараз несемо резолюцію в канцелярії. Хорошо, зараз ми предупредимо, вас вийдуть заберуть. Хорошо? Нас забирати не треба, нас треба провести. Провести. Так ви ж скажіть, щоб і журналістом теж. Звичайно. І журналістом, так. Якщо чесно говорити, так вся вот ця процедура, тут навіть не тільки депутат має право, а будь-який громадянин спокійно зайти. Потому что какого-то официального решения о каком-то особом режиме допуска не принималось. Или было принято какое-то решение? Смень бандерлогом. В столовую. Так слушай, я тоже в столовую. А что, им можно в столовую, мне нельзя в столовую? Ну они пароль сказали. А, это пароль был в столовую. А написали, что вот я депутат міської ради Вячеслав Либідь. Я хочу пройти до обласної державної адміністрації. Ця будівля знаходиться на території моєї виборчого округу. Чому я не можу пройти тут? Ні, скажіть, ні, будь ласка, ви представник міліції, так? Да? Ви представник міліції? Так. Да. Ви знаєте юридичні, ну, юрист за фахові, я сподіваюся. Так? Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що згідно з законом про місцеве самоврядування,
будь-який депутат, не кажучи вже про простих громадян, має право пройти до будь-якої будівлі. Скажіть, будь ласка, ви знаєте це? Знаю. Так я хочу пройти. Ні, вибачте, і ви знаєте, з одного боку, а з іншого боку не виконуєте закон. Доброго дня. Так, хлопцям, зараз от буду зачети здавати по юриспруденції. А чому ви допускаєте мене зараз? Тому що зараз посилений варіант. Гаразд, на підставі чого? Скажіть, будь ласка, наказ. Наказ. І скажіть, будь ласка, а цей наказ введення посиленої служби, він скасовує дію закону, зокрема про місцеве самоврядування? Так чи ні? Чи може взагалі наказ скасувати дію закону? Тоже давав наказ. Ну ви як юрист, то як ви скажіть, будь ласка, чи може наказ скасувати дію закону? Будь ласка, скажіть. Ну все, ну так тоді ми пішли. Так а куди ви підете? Ви знаєте, де зараз ніхто не ходить? Так, я знаю. Зараз по кабінетам там зовсім. Вибачте, я думаю, що я розберусь. А чому, скажіть, будь ласка, а чому ви мені можете не дозволити пройти? На підставі чого? Вам одному. Ні, ну будь ласка, вибачте, подкупає, звісно, можна, я прохожу, не пускайте. Ну, ви сказали, що можна, а чому мені не зайти? Та ні, подождіть, не вопрос. Що? Що значить твоє ім'я? Ні, ребята, погодите, слышите, в чому діло? Ви, ребята, це саме. Подождите, подождіть, ми пойдемо. Представники канцелярії зараз сюди подають. А вони що, представники канцелярії приймають людей на вулиці чи що? Це новий такий графік прийому громадян чи що? Ні, ні. Я сказав, що прийшли запросом, прийшли, вони сказали, ви вийдете. Вони прийдуть з журналом регістрації, з штампом. Давайте ми взагалі розберемося. Може, зараз, по моєму мнению, йде порушення щонайменш декількох законів. Зокрема, закону про місцеве самоврядування та статусу депутатів місцевих рад щодо нашої неможливості пройти до адмінбудівлі. А так. Скажіть, будь ласка, оце порушення закону чи не порушення? От я як депутат міської ради, депутат обласної ради, хочу пройти до будівлі, адмінбудівлі, яка знаходиться, до речі, це наша власність. На підставі чого ви нам це не допускаєте? Відповідальний, він вам відповість на ваше. Доброго дня! Депутат міської ради В'ячеслав Либідь. А ви хто? Помічник відповідальний. В прямому ефірі. Так, ми, депутати міської ради та інші представники, хочемо пройти в будівлю обласної державної адміністрації. Є... Ви особисто до когось на прийом прийшли? Ні, вибачте. Ми... Ну давай, ну розкажи. Ще раз вам розкажу. Дама, я прийшов, що я депутат обласної. Ми зараз організуємо автопробіг на підтримку Дмитра Буланова. Якщо ви бачите, дивитесь телебачення, ви бачите, що зараз відбувається в країні, що відбулося з ним. Відповідно, Мінмін підписав резолюцію, оголосив за неї. Нам треба її зареєструвати в канцелярії. Я, як депутат обласної ради, депутат міської ради Лебідь, помічники, штатні, позаштатні народного депутата Дубіля, маємо повне право заходити у будь-яку споруду на території. Вам забороняють будь-коли проходити. Зараз. Ну так пішли, і ми пішли. Ні, хвилиночку. А на підставі чого заборонили? Зараз вийдуть Хвилиночку. В мене питання. На підставі чого ви не дозволяєте нам пройти? На підставі чого? Ви знаєте цей закон, що люди мають право спокійно пройти до цієї будівлі. На підставі чого ви нам не дозволяєте це зробити? Працівники обласної державної адміністрації виходять, зустрічають особу. Вибачте, є закон про місцеве самоврядування, де чітко сказано, що щонайменш депутати місцевих рад мають право без будь-яких додаткових запрошень пройти до будь-якої будівлі, яка знаходиться на території виборчого округу. Цей будинок знаходиться на території виборчого округу міста Чернігів і області, відповідно, і Деснянської районної ради. Відповідно, ми маємо право пройти в цю будівлю. Вибачте. Я хочу сказати, ми як депутати міської ради і обласної. Да, будь ласка. Продовжуйте. В'ячеслав Вікторович, депутат міської ради. Я помічник консультант народного депутата, крім того, що я депутат. Я взагалі вам не повинен ні про що говорити. Ось моє посвідчення, ви його бачите, і я маю право згідно закону про статус народного депутата України, стаття 34, розкажіть всім несвідущим, які стоять і слухають, нічого вам далі не говорити. Ви повинні відійти в сторону і не заважати нам іти до канцелярії. Якщо в країні надзвичайний стан, покажіть нам зараз наказ.
Якщо немає, не заважайте. Вони кажуть, що є, і не перешкоджайте нашій діяльності. Наказ, який, але цей наказ все не скасовує дії закону. Помічник консультант народного депутата. Є закон. Депутат тому, я говорю, як депутат. Які у вас повноваження взагалі для цього? На підставі чого? І не забороняйте нам. Вилуночку, депутатам пройти можна, а всі остальні, будь ласка. І преса. А як же депутат? Я хочу сказати, да любий громадянин має право з паспортом. Громадянин України пройти і все. Ніяких немає в мене. На першому поверсі. Це просто по запаху, звісно, все спустили з місця. Доброго дня. Нам необхідно вам зареєструвати резолюцію. Будь-які громадян, тут навіть не те, що депутат, просто громадян не мають права. Алло. Не зрозумів. Да. Відбувається формується автопробіг. Офіційна заявка подана. Є резолюція автопробігу відповідно до обласної державної адміністрації. Вона в одних екземплярах, на одній поставте, будь ласка, позначку про прийняття. Зареєструйте офіційно. Будь ласка, ну так де підпис, від кого цей документ? Подпишіть, будь ласка. Аналогічні вам екземпляри вже з моїм підписом. Я як депутат обласної ради, на якого відповідно прописана ця заява. Є відповідальний за цей автопробіг, є резолюція мітингу, на якій я, під якою я підписався, вам здаю на рис. Оцю ви здаєте? Оцю. Вони одна, будь ласка, пошту. Я дивлюсь тут, я не бачу. Це зрозуміло. Ну, зробіть це додатком до цього. Дивись, оце додатки до цього. А що ви хочете? Відмітку про прийняття? Відмітку про прийняття. У нас штампи такі не знаємо. Ну, конечно. Нет, смотрите, даже не депутат, любой гражданин с паспортом имеет право пройти. Это реально. Можно вас? Да, реально. Что-то давали? Сергію, можна трошки прокоментувати? Так давай ми вийдемо. Хто пускав, не пускав? Добре, добре, так. Там же експреса повинна бути. Я його якраз його прокоментую, все це діло. Ага. Немає, так?
Та ось на вихід вийдемо зараз. Так, як ми зробимо? Відповідно, щойно, як ви бачили, це прямий ефір? Да. Відповідно, щойно, в прямому ефірі, як ви бачили, шановні глядачі, була прийнята резолюція нашого автопробігу, яку підписав я як ведучий цього автопробігу, відповідно, як особа, яка за нього відповідальна, тому що канцелярія відмовилась приймати резолюцію загалом від Чернігівської громади. Для неї це не є визначальним фактором. Більше того, ви бачили ті суперечки, які були між нами, депутатами місцевих рад, між, відповідно, помічниками народного депутата Дубіля і працівниками правоохоронних органів, які за надуманими, по суті, усними вказівками вищестоящого керівництва не хотіли нас пропускати до обласної державної адміністрації. Зараз ми йдемо з вами на площу, де буде стартувати наш автопробіг в кожній куточці нашого міста. Сергій Ніколаєв, шановний. Нагадаємо, на Чернігівській площі центральній зібралося близько 30 автомобілів, які зараз влаштують автопробіг містом на підтримку Дмитра Булатова, учасники мітингу. Передали резолюцію в обласну державну адміністрацію, правда, посперечалися при цьому з міліцією. Так, дайте сісти. Андрюха, я не сейчас побольше, я круг буду делать. Оп. Сейчас приедем на регистрацию, будем стараться сейчас быстрее. Ну, а все, для остальные справки у нас понедельник, в пятницу понедельник, с налоговой, со всех. Спасибо. Ну вот сейчас, сейчас он напрягает Киев, чтобы быстрее это все сделать. Ну, в течение получаса он мне отзвонится. Они говорят, сейчас в Киеве в едином реестре там регистрируются. Ага. Маршрутом плануємо проїхати. Раз, два, все тут добре. Тільки поїхати міліції,
від наших жінок, відповідно помічників консультантів, і говорили про те, щоб нас вибрав працівник канцелярії. Ходить дискусії, що таки ми нам вдалося пройти до будівлі обласної державної адміністрації і зареєструвати наше звернення. До речі, відразу кого є знайомі мене, тоді можете звернути ці засоби масової інформації. Що, не дай Боже, буде з працівниками обласної державної адміністрації, якщо, не дай Боже, там буде пожежа. Бо там всі виходи заварені, залишився один пожежний вихід, розйом якого по ширині менше 80 сантиметрів. Вийти всі не встигли. То я прошу звернути на це увагу. Вам з цього пробігу зустрічаємо тут. Ми вимагаємо від влади припинити практику політичних репресій, терору, погроз морального та фізичного тиску проти учасників акції спротиву, які тривають в Україні з 30 листопада 2013 року. Звільнити та реабілітувати всіх затриманих та заарештованих за участь у мирних акціях спротиву. Притягнути до відповідальності працівників правоохоронних органів, чиновників, присутніх до політичних репресій в Україні. Звертаємось до Головного управління Міністерства внутрішніх справ України Чернігівської області. Знайти та притягти до відповідальності осіб, які підпадають та нищать майно громадян, учасників мирних зібрань. Закликаємо негайно розпочати розшук зниклих активістів Євромайдану та прозвітувати перед жителями області про проведену роботу. Вимагаємо від служби ДАІ припинити безчинство на автошляхах. Подожди, зараз вони уїдуть з круга, тоді поїдеш. А мені круг вже ж не треба біжати. Тобі теж круг. Круг об'їжджає так же, так? Чернігове присвячене тому,
«Автомайдан», присвячений координатору та лідеру Дмитру Булатову, якого було викрадено, якого було закатовано. Але він, слава Богу, живий. І тому ми разом з ним тут проводимо «Автомайдан». Головний президент, наш «Автомайдан» присвячений координатору та лідеру «Автомайдана» Дмитру Булатову, якого викрадували і катували. Приєднуйтесь до «Євромайдану» Чернігова. 14 година кожного дня «Євромайдан» Чернігова. Приходьте і підтримуйте «Євромайдан». 18 година, Чернігові. Сьогоднішній наш «Автомайдан» присвячений закатованому лідеру «Автомайдана» Дмитру Булатову. Приєднуйтесь до «Євромайдану» в Чернігові. 18 година. Приходьте і приєднуйтесь до нас. Приводьте друзів та знайомих. Ми
Ми виступаємо проти політичних репресій, терору, погроз та морального і фізичного тиску. Проти безчинства ДАІ. Запишемо звідти та реабілітувати затриманих і заарештованих. Притягти до відповідальності міжнародні органи, які причетні до політичних репресій в Україні. Кожного дня о 18 годині ми проводимо Євромайдан Чернігові на Красній площі. Приєднуйтесь до нас. Наш антимайдан присвячений Дмитру Буватову, якого влада викрила, тримала і катувала. 18 година вечора кожного дня на Красній площі відбувається наш Євромайдан. Приходьте та приєднуйтесь до нашого Євромайдану о 18 годині на Красній площі. А зараз ми проводимо акцію Автомайдана на честь затриманого та закатованого режимом Януковича Дмитра Булатова. Шановні друзі, приєднуйтесь до нас. 18 година. Красна площа Чернігова. Наш Євромайдан. Приходьте і приєднуйтесь і не лякайтесь. Влада боїться більше. Наш Автомайдан присвячений Дмитру Булатову, якого було викрадена та закатована режимом Януковича. Приходьте і приєднуйтесь до нас. 18 година. Красна площа Чернігова. Кожного дня на нашому Євромайдані. Влада не повинна катувати людей. Шановні друзі, наш Автомайдан присвячений координатору Автомайдану. Приєднуйтесь до нас. 18 година, Красна площа, кожного дня у нас відбувається наш Чернігівський Євромайдан. Приходьте і приєднуйтесь до нас. А зараз ми проводимо акцію Чернігівського Автомайдану на честь Дмитра Булатова, якого режим Януковича викрав і катував. Приєднуйтесь до нас. Шановні друзі, наш Автомайдан присвячений координатору Автомайдана Дмитра Булатова, якого було викрадено режимом Януковича і закатовано. Приєднуйтесь до нас. 18 година, Красна площа, місто Чернігова. Кожного дня на Красній площі Чернігова ми обговорюємо ситуацію в нашій країні. Приходь і стой разом з нами. Наш Автомайдан присвячений координатору руху Автомайдану в Україні Дмитра Булатова, якого було викрадено і закатовано. Шановні друзі, 18 година, кожного дня на Красній площі ми відстоюємо своє право на барикадах. Приєднуйтесь до нас. Не може катувати влада наш простий народ. Не може вбивати. Тому 18 година Красна площа, Євромайдан Чернігова. Ми виступаємо проти політичних репресій, терору, морального та фізичного тиску. Ми виступаємо за звільнення затриманих та заарештованих. Ми виступаємо за те, щоб витягти до відповідальності працівників правоохоронних органів. Шановні друзі, приєднуйтесь до нас. 18 година, Красна площа Чернігова, Євромайдан Чернігова. Шановні друзі, приєднуйтесь до нас. 18 година Красна площа Чернігова, Євромайдан. Зараз наш автомобіль присвячений координатору Автомайдана Дмитру Булатову, якого режимом Януковича було викрадено і закатовано. Приєднуйтесь до нас. 18 година Красна площа Чернігівський Євромайдан. 18 година, Красна площа, кожного дня, Чернігівський Євромайдан. Ми виступаємо проти політичних репресій, погроз, морального та фізичного тиску. Ми виступаємо за звільнення всіх затриманих та заарештованих у мирних акціях. Ми виступаємо за притягнення відповідальних працівників правоохоронних органів. Шановні друзі, 18 година, кожного дня, на Красній площі Чернігова,
ми збираємося і висловлюємо свою чернігівську позицію режиму Януковича. Ми хочемо, аби звільнили політичних в'язнів України, аби підтримали винних у політичних репресіях. 18 година, Красна площа Чернігова, кожного дня приходьте і приєднуйтесь до нас. Шановні друзі, 18 година, Красна площа кожного дня, наш Чернігівський Євромайдан. Приходьте і приєднуйтесь до нас. Наш автопробіг присвячений Дмитру Ковалеву, якого було спіймано режимом Януковича та закатовано. Шановні друзі, ми виступаємо проти політичних репресій, проти катування людей та звільнення всіх постраждалих і заарештованих. Шановні друзі, 18 година, Красна Площа. Приходьте та приєднуйтесь до нас. Шановні друзі, 18 година, Красна Площа Чернігова, Чернігівський Євромайдан. Приходьте і приєднуйтесь до нас. Закатованому режимом Януковичу Дмитра Булатова.
Шановні друзі, наш автопробіг присвячений координатору автомайдана, закатованого владою та режимом Януковича Дмитра Булатова. 18 година кожного дня Красна площа, Чернігівський Євромайдан. Приходьте і приєднуйтесь до нас. Шановні друзі, 18 година кожного дня на Красній площі відбувається Чернігівський Євромайдан. Сьогоднішній автопробіг присвячений координатору автомайдана, якого режим Януковича викрав та катував. Це Дмитро Булатов. Шановні друзі, 18 година кожного дня на Красній площі відбувається Чернігівський Євромайдан. Приходьте і підтримайте Чернігівський Євромайдан. Ми виступаємо проти політичних репресій, терору, погроз, морального та фізичного тиску. Ми за звільнення всіх затриманих та заарештованих учасників Євромайдану. Ми вимагаємо притягти до відповідальності працівників правоохоронних органів, чиновників, причетних до політичних репресій. Шановні друзі, 18 година кожного дня на Красній площі відбувається Чернігівський Євромайдан. Приходьте та підтримайте Чернігівський Євромайдан. Шановні друзі, наш чернігівський автопробіг присвячений закатованому координатору Дмитру Булатову. Саме його режим Януковича викрав та катував. Ми виступаємо за те, аби припинити політичні репресії, терор, погрози, моральний та фізичний тиск. Шановні друзі, приходьте кожного дня о 18 годині на Красну площу Чернігова. Там відбувається наш чернігівський Євромайдан. Приходьте та підтримайте Чернігівський Євромайдан. 18 година, Красна площа, кожного дня. Ми виступаємо проти політичних репресій, терору, погроз, морального та фізичного тиску. Ми виступаємо за звільнення всіх затриманих та заарештованих. Ми виступаємо за притягнення до відповідальності всіх працівників правоохоронних органів, бандитів та чиновників, які причасні до терору в Україні. 18 година кожного дня на Красній площі кожного дня відбувається Чернігівський Євромайдан. Приходьте та підтримайте Чернігівський Євромайдан. Ми виступаємо проти політичних репресій, терору, погроз та морального фізичним тиском. Приходьте о 18 годині на Красну площу кожного дня на Чернігівський Євромайдан. Сьогоднішній наш автопробіг присвячується закатованому режимом Януковича Дмитру Булатову. Шановні друзі, 18 година, Красна площа, кожного дня відбувається Чернігівський Євромайдан. Приходьте та підтримайте Чернігівський Євромайдан. Ми виступаємо проти політичних репресій, терору, погроз, морального та фізичного тиску. Ми виступаємо за звільнення всіх затриманих та заарештованих за участь у мирних акціях спротиву. Ми звертаємось до всіх небайдужих громадян. Приходьте о 18 годині кожного дня на Красну площу Чернігова та підтримайте Чернігівський Євромайдан. Кожного дня 18 година Красна площа Чернігова, Чернігівський Євромайдан. Приходьте та підтримайте Чернігівський Євромайдан. Сьогоднішній наш автопробіг присвячений закатованому режимом Януковича Дмитру Булатову. Шановні друзі, приходьте та підтримайте нас на Чернігівському Євромайдані. Ми виступаємо проти політичних репресій, терору, погроз, морального та фізичного тиску. Ми виступаємо за звільнення всіх затриманих та заарештованих. Ми виступаємо за те, аби притягти до відповідальності тітушок, бандитів та чиновників. Шановні друзі, приходьте кожного дня о 18 годині на Красну площу підтримати Чернігівський Євромайдан.
увагу координатору Автомайдану. Шановні друзі, 18 година кожного дня на Красній площаді відбувається Чернігівський Євромайдан. Приходьте та підтримайте Чернігівський Євромайдан. Ми виступаємо проти політичних репресій, терору, погроз, морального та фізичного тиску. Шановні друзі, приходьте о 18 годині кожного дня на Чернігівський Євромайдан. Висловіть свою позицію. 18 година кожного дня на Красній площі відбувається Чернігівський Євромайдан. Ми виступаємо проти політичних репресій, терору, погроз та морального тиску. 18 година Красна площа Чернігова кожного дня відбувається Чернігівський Євромайдан. Приходьте. Що, ще раз скажіть, скільки машин взяло участь, як відбувся цей автопробіг? Ну, так, резюмувати сьогоднішній захід. Ми не можемо до кінця все резюмувати, тому що ми не бачимо ще всіх наших колон, але взяло в автопробігу близько 30 автомашин. Відповідно, зараз в нашій колоні приймало участь 6 автомашин. Ми, я думаю, їх дочекаємось. Я не знаю, ви тут знаходились, чи вже прибували автоколони наші, чи не прибували. Якщо не прибували, то ми є першою автоколоною, яка прибула. По нашому маршруту ексцесів ніяких не було. Люди безумовно, в більшості своїй реагували позитивно. Безумовно, було декількох, які викручували різні фігурні познаки на своїх руках, нашої адрес, але не без цього. Принаймні, все було дуже добре, чемно. Правил дорожнього руху ми не порушували. До речі, працівників ДАІ ми побачили один єдиний раз на своєму шляху. Можете нагадати, як ви сьогодні передавали звернення? Так, безумовно. Я думаю, що глядачі звернули увагу по тому сюжету, який демонстрував високий вал, коли ми передавали лист звернення, резолюцію по нашому автопробігу. За надуманими причинами працівники, відповідно, правоохоронних органів не хотіли нас пропускати до будівлі обласної державної адміністрації, мотивуючи це тим, що в них є певне розпорядження. Хоча самого розпорядження вони нам не могли продемонструвати, тому що його, в принципі, я так розумію, не могло бути в питанні того, що це було порушення просто закону. Так,
як в Україні не введений так званий надзвичайний стан. В кінцевому результаті, після перемовин з працівниками правоохоронних органів, нам все-таки вдалося зайти до канцелярії, де зареєструвати резолюцію нашого мітингу, яку підписав я як один з його учасників і відповідальних осіб. Тезово нагадайте там цю резолюцію. Відповідно, по нашій резолюції ми заявляємо про те, що ми виступаємо категорично проти всіх тих утисків демократії, яка відбувається в нашій країні. Ми виступаємо за те, щоб припинили безчинство на дорогах, щоб припинили політичні переслідування. Ми звертаємось до правоохоронних органів здійснити всі в межах їх компетенції дії, спрямовані на притягнення до відповідної дисциплінарної або карної відповідальної кримінальної тих осіб, які порушують громадський спокій, які приймають участь у різних заворушеннях, тому що ми, як чернігівці, як я, як депутат обласної ради, виступаємо категорично проти радикалізму і виключно за мирне вирішення будь-яких спірних питань. І в тому числі в даній декларації і даний автопробіг у нас приурочений був тій ситуації, яка склалась з лідером автопробігу з автомайдану в Києві Дмитром Булатовим, коли його піддали жорстоким тортурам, і відповідно, слава Богу, що він живий, і відповідно, щоб показати стурбованість цим процесом, автолюбителі, водії, небайдужі громадяни міста Чернігова зібрали сьогодні на цей автопробіг, щоб разом сказати, що ми єдині, що ми за демократизацію, що ми за мирне розв'язання будь-яких конфліктів в нашій країні. Дякую. Будь ласка. А якої реакції ви очікуєте від влади? Реакцію в плані нашої резолюції ми очікуємо тієї, що ми принаймні думаємо, що уповноважені особи владних кабінетів, чи це буде губернатор, чи це будуть його заступники, чи інші уповноважені особи, принаймні дадуть нам зрозуміти, що реакція на нашу резолюцію є, що дійсно, а реакція яка може бути, що ми почуємо елементарні, хай навіть слово я применю, елементарні звіти про їхній проробленій роботі. Що вони скажуть, що да, дійсно, ми притягуємо до відповідальності, беремо покази з тих тітушок, так званих спортсменів. Якщо ви пам'ятаєте, чому виник конфлікт у нас на площі, да, і чому виникла така ситуація в обласній державній адміністрації. Можна по-різному говорити, хто перший почав. Да, безумовно, всі говорять про опозицію, або не так про опозицію, як радикально налаштовану молодь, яка була в складі мітингу опозиції і яка спровокувала цей конфлікт. Але принаймні я особисто, хоч не знаходився в цих перших рядах, але зосторонь дивився на те, то я побачив, що перед міліцією попросту стоять люди, молоді хлопці, це були спортсмени, і міліція їх захищала. І відповідно вони, саме вони не давали пройти в першу чергу народним депутатам, щоб передати звернення, яке тоді було прийнято 25 січня в нас на площі. Його, вибачте, можна було пропустити тих народних депутатів, вони передали це звернення, і не було б цих конфліктів. Для чого це було робити? Ви пам'ятаєте ситуацію, яка в нас відбулася з обласною радою? Да? Як би хто там не говорив, йшли мирні люди, йшли ми громадяни, ми зайшли погрітися в обласну раду, нас зустріло керівництво обласної ради. Було якесь між нами конфлікт? Не було ніякого конфлікту. Ми сіли, спокійно, консолідовано поговорили про ті проблеми, які в нас існують. Знайшли точку порозуміння, скликали раду обласну. Обласна рада одноголосно, там один чи стільки людини не приймали участь в голосуванні, утрималась, прийняла рішення, про які вже неодноразово писали засоби масової інформації, звернутися до Верховної Ради з рядом вимог. І все пройшло тихо, мирно і спокійно. То я ще раз наголошую на тому, що я попрошу владу, в першу чергу певних посадових осіб, не використовувати для свого захисту тих молодих людей, які до кінця не розуміють, не розуміються на цих політичних процесах і хочуть просто розігрітись, показати свою силу. Тому що зі сторони демонстрантів і сьогоднішнього автопробігу не є агресивно налаштований громадян. Дякую. Можна зараз? Так, будь ласка.
Отже, на цьому ми будемо закінчувати нашу пряму трансляцію. Як ми бачимо, автопробіг відбувся тихо, мирно. У ньому взяли участь близько 30 автомобілів. Автопробіг був присвячений підтримці керівника Всеукраїнського автомайдану Дмитра Булатова. Це була пряма трансляція високого валу. Залишайтеся з нами. Ми завжди будемо виходити у прямі ефіри з найважливіших подій. Не перемикайтеся.